Працювала сесія міської ради, яка, ймовірно, буде останньою в цій каденції депутатського корпусу. Засідали депутати в залі міського палацу культури, хоч це і не вплинуло на результативність роботи пленарного засідання. На порядок денний було винесено 16 питань і різне. З них найбільше часу відвели на звіт міського голови щодо підсумків соціально-економічного розвитку міста за останній рік. Звіт містив детальний аналіз розвитку усіх галузей, підкріплювався відеопрезентацією, був насичений фактажем проведених робіт, використаних коштів та аналітичними висновками. Ознайомитись із текстом звіту міського голови можна на інтернет-ресурсі міської ради. Детально аналізували депутати зміни до бюджету міста, як загального, так і спеціального фондів. Кожну позицію змін попередньо обговорювали на засіданні постійних депутатських комісій. Не дивлячись на завершення за місяць повноважень депутатського корпусу, сесія прийняла ще дві комплексні перспективні програми – щодо інвестиційної діяльності та профілактики злочинності. За ними працюватиме місто у наступні 4 роки. Також депутати надали дозвіл на розробку містобудівної документації, історико-архітектурного опорного плану та розробку детального плану території, обмеженого вулицями Ярослава Мудрого і Володимирська. В останньому йдеться про територію колишнього військового полігону, що на військовому містечку. В детальному плані має бути виписано, які забудови там очікуються. Також на сесії був відредагований регламент Центру надання адміністративних послуг та затверджений перелік таких послуг. Проголосували депутати за прийняття заходів, які б запобігали проявам корупції в діяльності міського голови, секретаря та депутатів міської ради. Також вони дали зелене світло приватним будинкам садибного типу впроваджувати заходи з енергозбереження і термомодернізації. Для цього прийняли відповідну програму. За зверненням ЖКО депутати погодили комунальному підприємству інвестиційну програму. А до цільової програми захисту населення і території міста від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру внесли зміни.